Module 6, Our World. Hello, my dear fourth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Smart Junior 4. І так, модуль 6. Тема уроку Our World – Social Studies – Everyday Heroes. Працюємо ми сьогодні на сторінках 76 та 77 нашого підручника. І сьогодні ми з вами будемо говорити, продовжувати говорити про ступені порівняння прикметників в англійській мові. Сьогодні ми з вами розглянемо іншу підтемку. Якщо минулі два уроки ми говорили про comparative form, про порівняльну ступінь, то сьогодні ми будемо говорити про superlative form, про найвищий ступінь порівняння прикметників. Ми будемо говорити, що у світі є, або що серед інших предметів є найкращим, найбільшим, найсильнішим, найпрекраснішим. Почнемо ми, як завжди, наше заняття з нових слів та виразів. Ну що ж, слухаємо, повторюємо нові слова за диктором. Fan. Popular. Hero. Environment. Young. Old. Person. Fan. Фанат. Popular. Популярний. Hero. Герой. Environment. Навколишнє середовище. Environment. Навколишнє середовище. Природа, можна сказати ще. Young. Молодий. Old. Старий. Person. Людина. Запишіть, будь ласка, ці слова до своїх словничків. За потреби поверніться ще раз і послухайте вимову цих слів, повторіть їх за диктором. Ну, ми переходимо до вправи першої. Listen and read. Послухай, прочитай. Then answer. Потім дай відповідь на питання. І так, давайте з вами прочитаємо відповідь, тобто питання, щоб одразу знати, де нам необхідно шукати відповідь. Who are Denzel's clans and Alias Heroes. Хто герої Дензела, Клена та Алії? Отже, у нас буде три дитини, які будуть розповідати про своїх героїв, ким вони пишаються. Так? Everyday Heroes. Повсякденні герої. Тобто герої, яких ми зустрічаємо кожен день. І вони живуть серед нас. Ну що ж, давайте з вами послухаємо спочатку цю історію, прослідкуємо за диктором, можливо, для когось переклад вже не знадобиться, він потім його пропустить у нашому відео. Кому знадобиться, той залишається і читаємо разом, перекладаємо цей текст. Поїхали! Social Studies. Everyday Heroes. My name's Denzel. I live in the USA. I'm the biggest fan of basketball. It is one of the most popular sports in my country. This is my hero. He is a basketball player. His name is Steve Cirio and he is from the USA. He is the fastest in his team. My name's Chen. I live in Lanzhou, in China. In Lanzhou, you can see the Yellow River. It is one of the longest rivers in the world. My hero is Chad Pragracki. He is from Mississippi, USA. He helps clean rivers. He helped clean the Mississippi River and made it a cleaner place for the fish. He loves the environment and I love the environment too. I want to help clean the Yellow River in my city. My name's Alia. I am from India. I am the youngest in my family. I have got two older brothers. My hero is my mum. She works every day, but she cleans the house and cooks food for her family too. She is the happiest and strongest person I know. When I grow up, I want to be like her. Окей. Читаючи даний текст і слухаючи його, я одразу підкреслювала наш новий граматичний матеріал, з яким ми сьогодні будемо працювати. Тож, коли будемо перекладати зараз ці слова в реченнях, будь ласка, звертайте увагу на переклад. My name is Denzel. Мене звати Denzel. I live in the USA. Я живу в США.
I'm the biggest fan of basketball. Я найбільший фанат баскетболу. It is one of the most popular sports in my country. Це один з найбільш популярніших видів спорту у моїй країні. This is my hero. Ось мій герой. He is a basketball player. Він – баскетболіст. His name is Steve Serio and he is from the USA. Його звати Steve Serio і він із США. He is the fastest in his team. Він найшвидший у його команді. The biggest, the most popular, the fastest. Це ті слова, які позначають, що ці речі не можуть бути порівняні з чимось іншим. Вони унікальні. Найбільший фанат, найпопулярніший вид спорту, найшвидший в команді. Тобто рівних йому нема. Далі, my name's Chen. Мене звати Chen. I live in Lanzhou in China. Я живу у Ланзоу, Китаї. In Lanzhou you can see the Yellow River. В Ланзоу ви можете побачити жовту річку. It is one of the longest rivers in the world. Вона одна з найдовших рік у світі. My hero is Chet Pregreki. One more time. Chet Pregreki. Мій герой Чет Прегрекі. He is from Mississippi, USA. Він з Міссісіпі, США. He helps clean rivers. Він допомагає чистити ріки. He helped clean the Mississippi River and made it a cleaner place for the fish. Він допоміг почистити річку Міссісіпі і зробив її чистішим місцем для риби. Cleaner. He loves the environment and I love the environment too. Він любить навколишнє середовище, і я люблю навколишнє середовище також. Можна замінити environment словом природа. I want to help clean the Yellow River in my city. Я хочу допомагати чистити жовту річку в моєму місті. My name's Alia. Мене звати Алія. I'm from India. Я з Індії. I'm the youngest in my family. Я наймолодша в моїй родині. I have got two older brothers. У мене два старших брати. My hero is my mom. Мій герой, моя героїня, моя матуся. She works every day, but she cleans the house and cooks food for her family too. Вона працює щодня, але вона ще прибирає в будинку і готує їжу для своєї сім'ї також. She is the happiest and the strongest person I know. Вона найщасливіша і найсильніша людина, яку я знаю. When I grow up, I want to be like her. Коли я виросту, я хочу бути як вона. Перекладаючи ось ці виділені слова, які є прикметниками у найвищому ступені порівняння, ми їх перекладали завжди додаючи прислівник «най». Найбільший, найпопулярніший, найшвидший, найдовший, наймолодша, найщасливіша, найсильніша. So, Denzel's hero is a basketball player. Герой Дензела – баскетболіст. So, Chen's hero is Chet Pregreki. So, he helped clean the Mississippi River. So, and Alia's hero is her mom. Її героїня, її матуся. Отже, сьогодні ми з вами розбираємо найвищий ступінь або superlative form, який використовується для порівняння трьох або більше предметів, осіб, дій, ознак, з яких один предмет виділяється з-поміж інших за певною ознакою. Найсильніший, найбільший, найкращий. Така форма вказує на найвищий ступінь вираження певної ознаки. Ця форма утворюється з допомогою суфіксу «est» або слово «most» і здебільшого використовується з означеним артиклем «the». Ну, а тепер давайте з вами розглянемо, коли ж у нас суфікс «est», а коли ми додаємо слово «most». Можливо, ті, хто був уважним на попередніх двох уроках, одразу можуть відповісти на це питання. Ви праві. Більшість прикметників з одним складом утворюють найвищий ступінь – додаванням суфікса «est», наприклад, «short» – «the shortest» – «короткий» – «найкоротший». Якщо односкладовий прикметник закінчується вже на літеру «i», то додаємо «est». Замість «est» додаємо «st» – «late» – «latest».
тобто одна літера «і» випадає. Односкладовий прикметник, що закінчується на приголосну, голосну і приголосну, наприклад, слово «big», остання приголосна подвоюється «big» – великий, «the biggest» – найбільший. Прикметники з одним або двома складами, що закінчуються на «y», при додаванні суфікса «est» літеру «y» змінюються на «i». «Dry» – «the driest» – сухий, найсухіший. Ну і якщо прикметники двоскладові або багатоскладові прикметники, то для утворення найвищого ступеня порівняння ми маємо додати до прикметника вираз «the most» – «most». «Boring» – «the most boring». Тобто, як ви побачили, в принципі, за аналогією і за відповідними правилами таким ж утворюється і найвищий ступінь порівняння – порівняльний і найвищий. Але уже у найвищому ступені порівняння у нас слова «зен» немає, тому що ми не порівнюємо двох людей або два предмети, дві тварини. Ми порівнюємо одну людину, одну тварину, один предмет з-поміж усіх інших. Тобто серед трьох або більше істот, осіб або предметів. І ми вказуємо, що ця людина або ця істота унікальна в якомусь сенсі цього слова. Наприклад. The Yellow River is one of the longest rivers in the world. Жовта ріка – одна з найдовших рік у світі. Ми бачимо, що ми ставимо слово in. Так, у світі. В кінці таких речень, там, де у нас найвищий ступінь порівняння, ми помічаємо слова in або of. Далі. Basketball is one of the most popular sports in the world. Тобто жодного зен вже тут немає. Баскетбол – один з найпопулярніших видів спорту у світі. Ще раз, якщо слово у нас односкладове, прикметник, то ми утворюємо і вищий, і найвищий ступені порівняння, додаючи у найвищому закінчення або суфікс «er», а у найвищому суфікс «est». Якщо у нас прикметник закінчується на голосну і приголосну, то приголосно подвоюється «big», «bigger», «the biggest» – «великий», «більший», «найбільший». Якщо у нас прикметник двоскладовий і багатоскладовий, то утворення вищого і найвищого ступеня порівняння вже переходить у інший принцип. Додаванням слова more у вищому ступені порівняння і the most у найвищому. Наприклад, popular – популярний, more popular – популярніший. Наприклад, this singer is more popular than that one. Цей співак популярніший за того співака. The most popular singer мається на увазі, що цей співак зараз популярніший з-поміж усіх інших. Наприклад, там singer X is the most popular of all singers. Співак X найпопулярніший серед усіх співаків. І у нас ще є винятки. Діти, ці винятки вам необхідно вивчити буде. Good і bad. Good – гарний, bad – поганий. Good – гарний, краще, better. Наприклад, ця книга краще за ту книгу. The best – найкращий. Найкращий товариш. Наприклад, I have got my best friend. У мене є найкращий товариш. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. І ще раз. Good, better, the best, гарний, краще, найкращий. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. Ці винятки вам необхідно буде вивчити, запам'ятати. Task 2. Переходимо до опрацювання післятекстових завдань. І так. Who is Denzel's favorite hero? Хто улюблений герой Дензела? So, Steve Serio. Steve Serio. Знайдете у тексті, як правильно пишеться. Так, ім'я і прізвище. Ось він. Окей, okay, who is Chen's favorite hero? Хто улюблений герой Чена? Хто його герой? Чед Прегреке. Чед Прегреке. Я пишу скорочено. Ось, ви можете потім, якщо ви будете виконувати це завдання у робочому зошиті, ось його переписати. Чед Прегреке. Окей. Так, the second question. Does Chen want to clean the Yellow River? Чи хоче Чен вичистити свою жовту річку? Yes. Yes, he does. Так, він хоче. Yes. Yes, he does.
Давайте правильно дамо коротеньку відповідь. Yes, he does. Так, він хоче справді вичистити цю річку. Так само, як і зробив Чет Прегердрекер з Міссісіпі, так? Four. Where is Aliyah from? Звідки вона? She's from India. Вона з Індії. Переробити, будь ласка, це речення на she is. I am на she's from India. Вона з Індії. She is from India. Окей. Next. Who is Aliyah's favorite hero? Хто улюблений герой Алії? Her mom, її матуся. Her mom is her favorite hero. Her mom. Okay, so write down, please, these answers. А ми переходимо до аудіювання. So, listen and point. У нас йде три варіанти, три питання і три варіанти відповіді. Так, A, B and C. Okay, now let's try. Давайте з вами послухаємо, що від нас вимагають. One. This is my hero. She has got brown hair. She's got the longest hair in our school. She's the most popular girl in our school. She's the funniest girl too. Look, she's wearing a funny hat. She's my sister. Two. This is my favorite basketball player. I'm his biggest fan. He's the youngest and the shortest in his team. But he's the fastest too. Three. This is my friend, Cleo. Look, she's wearing the longest dress. Her hair is the shortest. And her bag is the smallest. She's the most intelligent person in our school. Все зрозуміло. Чому тут буде A? І так, розберемо ще раз. Ну, одразу, коли сказали, she has got brown hair, and she's got the longest hair. Коли сказали, що у неї найдовше волосся, я зрозуміла, що це дівчинка C. Окей, okay, and she's wearing a funny hat. Також на ній одягнена кумедний капелюх. Зрозуміло, що це було сі. Чому я ось тут не зрозуміла спочатку? He's the youngest, but he's the fastest. Він наймолодший, але він найшвидший. Ну, в баскетболі швидкість, так? Головна, дуже, дуже головна така ознака баскетболіста. У нього ж м'яч. Ось тут м'яч у іншого, не у найменшого по зросту, так, в команді. Тут також м'яч не у наймолодшого чоловіка. Тому я зрозуміла, що варіант A правильний, тому що this guy is the youngest and the shortest in his team, but he is the fastest. Але він найшвидший, ось чому. Ну і третє, звичайно, було зрозуміло. This is my friend Cleo and she is wearing the longest dress. The longest, найдовша сукня на ній. Зрозуміло, що це не A варіант і не C, так? Mm-hmm. And her hair is the shortest, волосся найкоротше. Her back is the smallest. Тобто тут було конкретно, звичайно, опис вже помилитися важко. Окей. Okay. Вправа четверта. So, ask and answer with your partner. І так, who is the funniest person in your family? Хто найкумедніша людина у вас в родині? So, my sister is the funniest person in my family. Давайте я вам поставлю наступні питання, ви мені спробуйте відповісти на них. So, who is the youngest in your family? Хто наймолодший у вас в родині? Who is the oldest in your family? Who is the most intelligent in your family? Найрозумніший. Who is the shortest in your family? Хто маленький, так? Найменший за зростом. Who is the shortest in your family? Who is the tallest in your family? Okay, so try to answer these questions. Let's turn to our workbook. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. І так, працюємо на сторінці 54-й. Task 1. Read and complete. Прочитай і додай необхідні слова. Fans – фанати, popular – популярний, hero – герой, environment – навколишнє середовище,
young – молодий, old – старий, person – людина. My brother is the funniest person in my family. Мій брат – найкумедніша людина у родині. She is very popular at school. Вона дуже популярна у школі. All the students like her. Усі учні її люблять. LeBron James is a famous basketball player. LeBron James – відомий баскетболіст. He has got many fans. Fans. Замість літери DS. Fans around the world. Він має багато фанатів по всьому світу. My granddad is old and he can't see very well. Мій дідусь, старенький, і він не може вже добре бачити. We clean the park in our town to help the environment. Ми почистили парк, прибрали парк у нашому містечку, щоб допомогти навколишньому середовищу. My sister is young. Моя сестра молода. She is 2 years old. Вона ще маленька навіть, їй тільки 2 рочки. My dad is my hero. Мій тато – мій герой. He works every day and cleans the house with my mom too. Він працює щоденно і прибирає будинок з матусею також. Okay. Task 2. Read and complete. Прочитай і розкрий дужки. Використовуй тут вже або порівняльну форму, або найвищу форму прикметника. І так, у нас є наша родина. Майкл, Люсі, Тед, Джон, Рекс, Місті, Пем. Окей. Так, Granddad John is the oldest in the family. Дідусь Джон найстарший в родині. Тед is younger than Люсі. Тед, хлопчик, молодший за Люсі. Тут у нас іде ступінь порівняння вже, так? Вищий ступінь порівняння. Там, де є them, там, звичайно, ми порівнюємо. Це буде у нас comparative form, порівняльна форма. У всіх останніх варіантах це буде найвищий ступінь порівняння. Коли людина відрізняється з-поміж усіх. Коли ми не між двома людьми порівнюємо, так, не двох людей порівнюємо між собою, а коли ми одну людину виносимо, так, так би мовити, на п'єдестал в якійсь характеристиці. Далі. Місті is faster than Rex. Місті швидша за Рекса. Пем is the best cook in the family. Ну, а Пем найкраще у нас куховарить в родині. Good, better, the best. Майкл is the tallest in the family. Майкл найвищий у родині. Rex is heavier than Misty. Rex важчий за Misty. Ну, тому що тому він is slower than Misty. So, Люсі is more intelligent than Rex. Люсі розумніша за Рекса. Ну, добре, гарне порівняння. Хоча б вже Люсі з Тедом порівняли. So, Люсі is more intelligent than Rex. Люсі розумніша за Рекса. Ось таким сьогодні у нас вийшло довге відео, довгий відеоогляд нашого уроку. Гадаю, що хоча б чимось, але я змогла вам допомогти. Вивчайте мову, вчіть нові слова, читайте тексти, виконуйте завдання. Ну а ми з вами зустрічаємося на наступному уроці. До нових зустрічей. Goodbye!